Повертаємось до теми виборів в Україні. Цікаво, що зараз у нас на очах може змінитись не тільки влада, а й сам спосіб боротьби за неї. Технології виборів тепер інші. Виявилося, що кандидатам не обов'язково навіть з'являтися перед людьми та відповідати на запитання журналістів. Про віртуальну боротьбу за реальну владу. Наталя Шумакова. Дивись, лайкай, голосуй. Просто і доступно. Віртуальне полювання на реальні голоси у Фейсбуці та Інстаграмі. Ілюзія близькості, дійсно. Коли він показує своє особисте життя, і людям здається, це ж цей хлопець з сусідньої вулиці. А соцмережі стали надпотужним інструментом для виборчої агітації. Ютуб не блокує їх, Фейсбук не блокує їх. Фактично залишаючи самим штабам вирішувати, до якої межі вони можуть дійти. Ми розповімо, як інтернет-технології стають драбиною до президентського крісла у всьому світі. Є речі, без яких зараз складно уявити життя. Інтернет, месенджери, соцмережі. Лише Фейсбуком щомісяця користуються 2,5 мільярди людей. Але контент, який нам показує Фейсбук, залежить від постів, лайків та поширень. Мережа висвітлює те, що має сподобатися нам за алгоритмом. Хочете більше новин про мистецтво? Будь ласка. Однак мережа збирає і зберігає дані про вас. І про мільйони інших людей. Цим користуються команди політиків. В соцмережах дуже виросла аудиторія в порівнянні з минулими виборами. Фейсбук – порядка 14 мільйонів. Інста, яка бумить в смартфонах, порядка 9-11 місячна аудиторія. Жоден телевізійний канал не може дати вам доступ до 22-24 мільйонної аудиторії українців. А YouTube може. Ярослав Ведмідь, діджитал-стратег. Разом аналізуємо сторінки лідерів президентських перегонів. Чинний глава держави Петро Порошенко і Володимир Зеленський у соцмережах давно. В обох мільйони підписників. У Порошенка найбільша аудиторія у Фейсбуці, доволі потужний Твіттер. І головні ставки на традиційні меседжі. Їхня стратегія, як мені здається, була побудована саме на тому, щоб стукатися раціональними аргументами. І, відповідно, певною мірою ми бачимо спробу розвести кампанію між хайповим, таким зовнішнім, яскравою пропозицією оновлення і між стратегією осмисленості і змісту. Головна аудиторія Володимира Зеленського все-таки не Фейсбук, а молодіжний Інстаграм. Його простір – це Інстаграм, тобто це інша публіка, з іншими, взагалі, майндсетом. Зеленський офішл має 3,6 мільйона в Інстаграмі. І він росте як дурний. Тобто він на початку ще зими мав, по-моєму, 2 мільйона. Навіть тролінг проти себе із відповідним хештегом команда Зеленського використала собі на користь. Ким я тільки не був, за останню неділю я і нога Кремля, і волосаті руки Америки, зуби Євросоюзу. Це все дуже скучно, неінтересно, не органічно, і головне без чувства юмору. Тому ми об'являємо конкурс на лучший фейк про Зеленського. Мільйонний Інстаграм разом із телевізійною присутністю створили потужний агітаційний мікс. Найпопулярніше відео Зеленського новорічне транслював телеканал, але поширювали через інтернет і навіть запустили чат-рулетку, прямі інтерв'ю з кандидатом через мережу. Talk to you. Hope Hyde Park's treating you well. It's great. Цим прийомом скористався і Барак Обама, ще в далекому 2008-му. Ті вибори американського президента увійшли в історію, як фейсбучні. Тоді вперше кандидати пішли у віртуальний народ. І саме завдяки інтернет-інструменту демократ Обама переміг республіканця Маккейна. А його президентська кампанія змінила виборчі тренди. Америка – це єдина у світі наддержава з надбюджетами. У них інтернет-комунікації, вони працюють в жорсткій спайці з соціологією і з маркетологією. Ці американці, вони не женуться насправді за кількістю прихильників, але вони таргетують рекламу для того, щоб донести той чи інший меседж до кінцевої аудиторії. Це вперше, коли інтернет зібрав мікродонейшнсами визначальну суму для кандидата. Там порядка 570 мільйонів доларів було зібрано. І не тільки внески. Штаб Обами зібрав ще й базу даних про 250 мільйонів американців. Більшість із них – молодь. І саме підтримкою покоління Facebook і заручився Обама. За нього проголосувало близько 70% серед американців до 25 років. Така сама ставка і у Володимира Зеленського.
Вони добре відмобілізували молодь. Молоді було на цих виборах на 800 тисяч виборців більше, ніж на попередніх і на будь-яких інших. З 1 лютого Фейсбук обмежив політичну рекламу на час українських виборів. Фейсбук взагалі закрив всю рекламу платну, яка транслювалася і замовлялася з території іноземних держав. Також Фейсбук у березні почав публікувати інформацію про вартість цієї реклами політичної, яка транслюється. Та піарники політиків навчилися оминати ці правила. Через сотні фейкових сторінок поливали опонентів брудом. А через соцмережі швидко поширювали потрібні меседжі. Ці сторінки цинічної Бандери, наприклад, заплатив за контент і за рекламу цинічної Бандери. Ну, тобто це нема такої інституції, нема такої особи. Є дуже багато сторінок із рекламою. Зазвичай ця реклама проти якогось кандидата. І цієї реклами є дуже багато, але ми не можемо зрозуміти, хто за неї платив. Чи впливає інтернет-реклама на рішення, кого саме обирати? Медіа-експерти певні, що так. Соцмережі, вони абсолютно неформатні. Вони підсилюють не меседж сам, а емоцію, що навколо цього меседжа. І чим більше ти попадаєш в емоцію, тим ти успішніший в соцмережах. І з одного боку, це тренд часу. Ми розуміємо, що зараз світом керують емоції, популізм. Наталія Шумакова, Юрій Романюк, Ірина Орловська. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».